Ну, а тим часом перейдемо до основної теми, яку я оголосила раніше, про те, що Україна може залишитися без транзиту газу. І вже в нашій студії є комерційний директор НАК «Нафтогаз України» пан Юрій Вітренко. Пане Юрію, вечір добрий. Вечір добрий. А я анонсувала про те, про що ми сьогодні будемо говорити. Перш ніж перейти до обговорення, я пропоную подивитися сюжет, власне, що трапилося, щоб було глядачам зрозуміло, про що йде мова. Прошу. Російський газ таки може піти у Європу в обхід України. Німеччина дала останній дозвіл на будівництво газогону «Північний потік-2». Він стане другою підводною гілкою системи «Північний потік». Вона пролягає по дну Балтійського моря з Росії до Німеччини. І через неї Росія зможе постачати у Європу понад 100 мільярдів кубометрів газу на рік. Росіяни налаштовані розпочати будівництво нової гілки вже цього року, а закінчити – наступного. І це попри те, що у Європарламенті щойно вирішили заблокувати будівництво. Компанія Nord Stream 2 AG получила разрешение на строительство и эксплуатацию газопровода в германской исключительной экономической зоне. Федеральное ведомство по судоходству и гидрографии выдало разрешение на строительство 30-километрового участка в соответствии с горным законом ФРГ. У Європейському Союзі немає єдності щодо того, чи варто будувати новий газогін. Німеччина, Франція та Нідерланди зацікавлені в проєкті. Їхні компанії навіть офіційно беруть в ньому участь. Проти – країни-транзитери газу. Різко проти виступає, зокрема, і Польща. Варшава вбачає в російському проєкті загрозу енергетичній незалежності Європи. І не дарма. Днями поляки затримали у себе російського шпигуна, який зливав інформацію про газові контракти та рішення щодо Північного потоку-2. Крім того, накласти санкції на компанії, які будують газопровід, погрожували Сполучені Штати. ЄС зараз щонайменше 65% голосів буде віддано за будівництво Північного потоку-2. В Німеччині Північний потік-2 називають суто комерційним. Німеччина найбільший бенефіціар, вони отримують найбільшу вигоду, оскільки вони стають хабом потужним на території Євросоюзу, що буде, зокрема, отримувати значні обсяги, зокрема, і російського газу також. Це вигідно, це робочі місця і таке інше, це бізнес. Найбільшу загрозу «Північний потік-2» становить для України. Зараз українську територію проходить 70% отримуваного європейцями з Росії газу. Лише за минулий рік його обсяг склав понад 90 мільярдів кубометрів. А це для українського бюджету – 2,5 мільярди доларів прибутку щороку. Газ проходить через два газопроводи – «Дружба» Уренгой-Помари-Ужгород та «Союз» від Оренбурга до Західної Європи. Якщо «Північний потік-2» таки побудують, то транзит блакитного палива через ці два газогони може впасти втричі до 30 мільярдів кубометрів. Тоді потрібно буде оптимізувати потужності, а іншими словами, зрозумілішими, порізати частину ГТС на металобрухт. Для України це означатиме мінус 2% ВВП на рік і нульове зростання економіки, якщо не віднайти нових джерел зростання. Крім того, це потягне за собою зростання тарифів на газ. Тим для остаточного рішення про будівництво, окрім Німеччини, свої дозволи мають ще надати Швеція, Фінляндія та Данія. Це вже не перша спроба Росії знищити газотранспортну систему України. Ще у 90-х росіяни збудували газопровід «Ямал-Європа». Планували прокласти ще Південний потік у Чорному морі, але цей проект провалили через анексію Криму. Замість нього планують побудувати Турецький потік. Анастасія Кримова, Олексій Горбенко, 24 канал. Тож, пане Юрію, 2 мільярди доларів на рік, 2% ВВП, і там ще не згадали про 19 тисяч робочих місць. Яка ймовірність того, що зі словосполучення «потенційні втрати» слово «потенційне» випаде, і Україна може щось втратити? Трохи уточнення. По-перше, з одного боку, мова йде про навіть більше гроші. Ага. Це приблизно 3 мільярди доларів на рік і відповідно 3% ВВП. З іншого боку, щодо, наприклад, робочих місць в «Укртрансгазі», наші дочірні компанії, і, в принципі, газотранспортні системи, навіть якщо не буде транзиту, колапсу технічного не буде. І мова й не йде про те, що там всі люди, вони втратять свої робочі місця. В принципі, мова йде про те, що Україна має зараз наполегливо відстоювати свої інтереси. Перш за все, економічні інтереси. Також мова йде про те, що якщо не буде транзиту, то підвищуються військові ризики для України, тому для нас важливо зберегти транзит. Але для цього, з одного боку, ми маємо працювати з нашими міжнародними партнерами в Європі, ми це робимо.
є певні успіхи. І ви згадували, наприклад, про рішення певних гілок європейської влади. І зараз очікується остаточне рішення Європарламенту, Ради Європи, яке, можливо, вплине на те, що все-таки Північний потік-2 не буде побудований. Але з іншого боку, є домашня робота. Тобто ми маємо в Україні зробити певні кроки для того, щоб відповідно зменшити принаймні ризик побудови цього Північного потоку-2. Про ці кроки якраз більш детальніше трохи поговоримо згодом. Дивіться, ви зараз згадали, що там ще має було ухвалити рішення Єврокомісія. Тобто зараз ухвалила Німеччина, дала дозвіл на будівництво. Що це фактично означає? Це означає, що все можуть будувати, чи ще є певні бюрократичні кроки, які має пройти цей процес, перш ніж почати фактично будівництво? По-перше, вони отримали один з чотирьох дозволів, однієї з чотирьох країн. Як ви згадали, ще був Швеція, Фінляндія, Данія мають видати дозволи. Наприклад, щодо Данії, є обґрунтовані очікування, що Данія не дасть такий дозвіл. З іншого боку, у «Газпрому» є альтернатива обійти датську ділянку, відповідно. Але, в принципі, боротьба триває навіть з точки зору отримання дозволів для «Газпрому». З іншого боку, ми працюємо і з іншим напрямком, щоб Єврокомісія, утримуючи відповідний мандат від Європейського парламенту, від Ради Європи, вона змогла почати регулювати цей газопровід. Тобто, навіть якщо буде дозвіл на будівництво, але якщо цей газопровід буде підпадати під європейське регулювання, ось тоді «Газпром» може навіть і передумає, бо він наполегливо займає позицію, що цей газопровід не хоче, не має підпадати під регулювання. Вони бояться європейського регулювання, бо це не дасть можливість їм своє домінуюче становище на європейському ринку використовувати і так, як вони це хочуть. Ну, дивіться, ще, наскільки я зрозуміла, багато, достатньо така довга бюрократична процедура, але менше з тим, дуже багато резонансу довкола того, що Німеччина дала такий дозвіл, і не дивно, бо, власне, на тлі останніх подій, видворення масового дипломатів з усіх цивілізованих країн, отруєння, і, власне, у цього всього тут раптом Німеччина дає дозвіл на будівництво Північного потоку-2, хоча всі розуміють, що Росія абсолютно не дотримується жодних міжнародних норм, що вона є ненадійним партнером, про це неодноразово повторювали, але тим не менш дозвіл дають. Чому так сталося, питання раз, і фактично виходить, що Німеччина нам протягом останніх років давала фінансову допомогу, в тому числі і на проекти енергозбереження, десь порядка мільярда доларів. І фактично однією рукою даємо мільярд, а іншою рукою забираємо можливі втрати понад 3 мільярди. Чому, ви думаєте, таке рішення ухвалили у Німеччині, навіть якщо воно не є остаточним? Це певна політична гра, чи це, скажімо, якесь таке застереження для України, щоб Ну, по-перше, є певна інерція. Ми маємо розуміти, що, наприклад, той же дозвіл на будівництво, він видається не на голому місці, це другий газопровід, який проходить по тому ж маршруту, по якому проходить перший газопровід. Ну, паралельно, фактично, дві труби, так? Так, дві труби. Тому знайти, наприклад, підстави, чому, якщо перша труба, наприклад, вона задовольняє всім вимогам, екологічним там і все іншим, а ось друга труба чомусь не задовольняє, як ви розумієте, не так просто. І якщо, наприклад, ставитися до цього питання суто технічно, то ми розуміємо, що були підстави у відповідного німецького агенції, відповідно, видавати цей дозвіл. З іншого боку, ми розуміємо, як ви кажете, що є політичні підстави. І потім питання практичне, хто ці політичні підстави мають враховувати. Наприклад, та агенція, яка видала цей дозвіл, вона, принаймні, якщо подивитися на регулювання, вона не має керуватися якимись політичними міркуваннями. Це суто технічний дозвіл. Тому питання зараз стоїть у тому, як знайти шляхи, якими можна змусити Німеччину врахувати відповідні політичні аргументи. Бо зараз в них така позиція, дивіться, це чисто економіка, відповідно, ми, політики, може і проти цього, ми вас підтримуємо, не підтримуємо дії Росії, а Росії агресивні, але з іншого боку ми не можемо нічого зробити. Ну, тобто так. Ми зараз знаходимо для них шлях, щоб вони могли щось зробити, наприклад, через регулювання з боку Європейської комісії. Ну, от, власне, про те, чи там більше економіки, чи там більше політики, ми зараз маємо змогу почути ще одну думку російського економіста Владислава Іноземцева. Він з нами на скайп-зв'язку. Владислав, вечір добрий. Ви нас слышите? Добрый вечер. Да, конечно. Здравствуйте. Ну, если вы слышали предыдущий вопрос, я повторю его на русском языке. Вопрос состоит... Я все понял, без проблем. Да, отлично. Тогда прекрасно. Как вы прокомментуете такое решение Німеччини? Чому, власне, прийняли такий дозвіл? Дали. Ну, вы знаете, мне кажется, что здесь несколько обстоятельств. Ваш коллега совершенно правильно сказал, что это, с одной стороны, технический вопрос,
Но, с другой стороны, потому что я часто бываю в Германии, общаюсь много с немецкими коллегами, политологами, я хочу сказать, что все-таки в Германии очень четко отделяют политические моменты от экономических. И проблема Северного потока-2 всегда рассматривается как чисто экономическая проблема. Это говорят и в Бундестаге, это говорят и в МИДе, это говорят на всех политологических мероприятиях. Поэтому проблема заключается в том, что немцы сделали то, что они должны были сделать с точки зрения экономики. Этот проект им выгоден. «Газпром» в последние месяцы и несколько лет ведет очень гибкую финансовую политику. Немцы понимают, что им удастся ввести этот газ в правовое поле Евросоюза и несколько изменить «Газпромовские» позиции по цене, я думаю, в будущем. Поэтому они не видят здесь ничего, что противоречит бы их интересам. А у немцев нет такого предосторожности, скажем, по поводу того, что гибкая политика соблюдается до тех пор, пока не получена остаточным этап, пока не достигнута цель, да, россиянами? Как только они смогут начать строительство, политика будет не такой гибкой. На фоне последних политических событий, наверное же, есть какие-то противоречия. Вы знаете, да, наверное, но опять-таки подчеркну два обстоятельства. Во-первых, немцы прекрасно понимают все-таки, что русские, в этом отношении они, конечно, действуют достаточно грамотно, не перемешивают политику и экономику. И все, что происходит сейчас в Великобритании, все, что происходит сейчас с высылкой дипломатов, все эти конфликты, они происходят на фоне абсолютно такого же экономического сотрудничества со стороны России, как было. То есть Россия продолжает поставлять нефть, газ, все свои природные ресурсы, как поставляла раньше. Более того, у немцев есть другая очень понятная логика. Они прекрасно понимают, что чем больше газа пойдет через германскую территорию, пусть этот газ пойдет в Австрию, которая сейчас идет через Украину, австрийцы тоже не против Северного потока-2, пусть он пойдет дальше во Францию, в другие страны. Чем больше пойдет газа через Германию, тем более жестким может стать позиция Германии на любых дальнейших переговорах. Потому что на самом деле сегодня, конечно, Россия больше заинтересована в поставке своего газа в Европу, чем европейцы в его покупке. Европейцы могут закупить газ сжиженный из Австралии, из Катара, из многих других мест. На сегодняшний день мощность терминалов по приему сжиженного газа в Европе вполне позволяет заместить этим газом все российские поставки. Завтра. Смотрите, главного лоббиста в Германии «Газпрома» все знают, да, Герхард Шредер. Насколько сейчас сильно его лобби в правительстве Германии, или там уже чисто бизнесовые отношения идут? Я думаю, что вы немножко путаете ситуацию. Герхард Шредер сегодня в Германии имеет очень плохую репутацию. И в этом отношении, об этом говорят все. И люди, которые начинали в свое время лоббирование Северного потока-2, многие и в Бундестаге, и в политологическом сообществе, лоббистском группировке, они уже давно отошли от дела. На сегодняшний день этот проект сугубо коммерческая структура, которая вполне вписывается в текущие немецкие интересы. И уже сейчас работа идет в основном, ну как она раньше шла, с Ургазом, с Витерсхолом, с другими компаниями крупными немецкими энергетическими. И господин Шредер сейчас полностью играет на российской стороне. Он воспринимается не как лоббист в Германии, он воспринимается как российский менеджер. С не очень высоким не очень высокой степенью уважения, я бы сказал. Пане Юрію, питання далі до вас. Ми бачили, що зараз співвідношення прихильників і противників будівництва Північного потоку у Європі 65 на 35. І аргументи країн, які, власне, підтримують будівництво, ми чули. Їм це фінансово вигідно, перш за все. Які аргументи має Україна на свою користь? Чим ми можемо зараз дати? Які козирі? Ну, по-перше, ця оцінка 65 на 35, вона пролунала з вуст вашого експерта. Я не зовсім розумію, звідки він взяв ці цифри. Це по-перше. По-друге, аргументація, наприклад, країн, які не підтримують Північний потік-2, полягає у тому, що, розумієте, наприклад, якщо навіть казати про політику в Німеччині, в них є такий термін «realpolitik». Це така політика, яка заснована не там на ідеалах певних політичних, а на прагматизмі. Ось зворотня сторона прагматизму – це короткозорість. І інші країни, вони кажуть, дивіться, можливо, з точки зору якогось там наступного року або навіть там 5 років, для вас це дійсно до якісь додаткові робочі місця дуже мало, бо газова індустрія, особливо сучасна, вона не передбачає велику кількість робочих місць. Можливо, це певні переваги по ціні, бо дійсно газ поступає в Німеччину, він в Німеччині буде більш дешевий, ніж у інших країнах, куди він буде йти з Німеччини. Але з іншого боку, в довгостроковій, в середньостроковій перспективі, ви, по-перше, збільшуєте свою залежність від Росії.
ви потім вже втрачати буде складніше, коли ви вже залежите, наприклад, навіть ті ж доходи, які вони будуть мати зараз, потім їх втрачати це складно. Також цей проект роз'єднує Європу, тобто замість, а для Німеччини дуже важливо, щоб Європа була об'єднана. Угу. Навіть економічно важливо. Вони експортна країна, їм важливо експортувати як в інші країни Євросоюзу, так і в інші країни світу. І для них роз'єднана Європа – це дуже погано. А цей проєкт, він роз'єднує політичну Європу. Крім того, вони кажуть, що дійсно, наприклад, навіть той же ризик, який підвищується повномасштабної військової агресії Росії на терені України, він теж поганий для Німеччини. Тобто, у середньостроковій і довгостроковій перспективі це поганий проєкт, навіть з політичної точки зору, з економічної точки зору. Тому просто короткозорість, яка іноді називається реалполітік в Німеччині, вона може призводити до того, що люди в Німеччині, в Австрії, наприклад, вони підтримують цей проект. Ну, от від пана Владислава ми почули якраз зовсім іншу думку про те, що це далеко зорість для того, щоб потім використовувати, якщо Німеччина матиме цей газовий хаб великий, щоб використовувати як важель впливу в економіці. Але у нас є ще одне питання, таке цікаве, яке я не можу не спитати. Якщо дозволите спочатку, пане Владиславе, от у «Газпромі» сьогодні заявили, что не собираются выполнять решение Стокгольмского арбитража. Это почти 2,5 миллиарда долларов, плюс уже 2 миллиона пени есть. В принципе, неудивительно, Россия никогда не отличалась там какой-то сознательностью, да, международных норм. Но вместе с тем, есть ли какие-то юридические лазейки у «Газпрома», чтобы избежать выплат Украине? Знаете, я хуже знаю эту тему. Мне казалось, что они подали апелляцию, если я правильно понимаю. Поэтому, конечно, какое-то время это дело еще будет слушаться. В конечном итоге, если апелляция будет украинской стороной выиграна, я не сомневаюсь в том, что «Газпром» запает эти деньги. Они не такие катастрофичные для него, во-первых. Во-вторых, все-таки мы видим, что «Газпром» собирается вести бизнес в Европе долго, собирается выглядеть там пристойно при всем при том, потому что на всех остальных направлениях, я думаю, у него проблем будет больше, чем в Европе. Возвращаясь к теме, которую ваш коллега сказал, я хочу подчеркнуть одно очень маленькое обстоятельство. Дело в том, что помимо реалполитик и помимо экономических моментов, в Германии очень важным был момент, связанный с образованием правительственной коалиции. И партнеры Меркель, социал-демократы, они постоянно и давно, включая нынешнего президента Штайнмайера и многих других его коллег, постоянно выступали за «Северный поток-2». Поэтому я думаю, что в какой-то мере недостаточное, может быть, противодействие со стороны бундесканцлера в этом случае было обусловлено тем, что эти моменты были заложены в соглашении коалиционного правительства. Спасибо. Ну что ж, я вас благодарю за то, что вы нашли час и вышли с нами на прямой зв'язок. Владислав Іноземцев, російський економіст, був з нами на прямому зв'язку. Ми повертаємося в студію. Пане Юрію, таке саме питання, але, власне, що стосується України. Не буде Росія виплачувати, не хоче. Що ми конкретно робимо для того, щоб таки стягнути ці гроші? Фактично, юридична процедура, де арештовують майно, яким чином гроші повертаються в Україну? Поясніть, будь ласка. По-перше, уточнення, вони ще не подали, «Газпром» ще не подав апеляцію щодо рішення по транзитному контракту. Ага. Вони подали апеляцію щодо рішення на контракту на постачання газу, але не на рішення по транзиту. Таким чином, навіть з цієї точки зору, в них немає навіть морального якогось права або пояснення, чому вони не виплачують ці кошти. З юридичної точки зору, навіть якщо б вони подали цю апеляцію, а вони збираються, вони сказали, що вони будуть подавати, навіть якщо вони подадуть цю апеляцію, апеляція, вона не зупиняє виконання рішення арбітражного трибуналу. Тобто вони мають сплатити нам ці кошти, а потім чекати півтора року, потім, поки їх апеляція буде розглянута і буде прийнято відповідне рішення. Це дуже погано для «Газпрому», що вони не виконують зараз рішення арбітражу. Погано з точки зору економіки, з точки зору їхньої репутації, з точки зору їхньої політики Європи. Мені здається, що вони не дуже переймаються свою репутацію. Вони, можливо, переймаються. Мені здається, що просто це не їхнє рішення. Це рішення згори на політичному рівні, які не дуже переймаються репутацією свого «Газпрому». Я би так сформулював це питання. З іншого боку, з точки зору, наприклад, того ж «Північного потоку-2», ми можемо стверджувати, що те, що «Газпром» не виконує рішення арбітражу, це зашкоджує його репутації, і це, відповідно, зашкоджує проєкту «Північний потік-2». Тобто, з цієї точки зору для України є позитив. Тепер щодо виконання цього рішення, що Україна робить для цього. З одного боку, ми ведемо переговори
тому що, в принципі, для нас краще отримати ці кошти зараз і без якоїсь додаткової судової тяганини. З іншого боку, ми готуємося до того, щоб в європейських судах, наголошую, навіть не в українських судах, а в європейських судах, звернутися за примусовим стягненням, отримати відповідні ордери європейських судів і почати стягувати активи «Газпрому» у Європі, наголошую, не в Україні, а у Європі. Яким чином це відбувається? Зайшло судно, я так розумію, наприклад, да, у води Британії російське, і його там можуть просто арештувати, да, і стягнути, будь-які продати активи, і гроші дати так Україні. От буквально, щоб було зрозуміло, наприклад, яким чином 2,5 мільярда. Наприклад, газ, який, якщо газ в Європі, належить «Газпрому», зберігається в підземних сховищах газу. Ми можемо цей газ арештувати, або він прийшов, наприклад, в Європу і належить безпосередньо «Газпрому». Ми можемо його арештувати. «Газпрому» належить «Північний потік-1», компанія, яка зареєстрована в Швейцарії. Ми можемо звернутися до суду Швейцарії і арештувати акції «Північного потоку-1» і «Північного потоку-2». У «Газпрому» дуже багато активів в Європі. Відповідно, всі країни, які ратифікували так звану Нью-Йоркську конвенцію щодо виконання рішень арбітражів, ми в ці країни можемо звертатися і отримувати орден на примусове стягнення активів, які належать «Газпрому». Коли цей процес може початися? Може початися найближчим часом, вже у квітні. Тобто, вже у квітні. Так, у квітні. Тобто, ми попередили їх цього року. Да, наступного місяця. Цей процес, на жаль, він триває не один день і не тиждень, тобто це справа місяців, можливо, там півроку, наприклад. Тому ми хочемо, щоб вони зробили це в добровільному порядку і погасили ці кошти. Крім того, цей процес також передбачає, що ми будемо витрачати кошти на відповідні процедури, або, наприклад, ми навіть, якщо не витрачаємо, але потім, коли ці суми стягнуться з «Газпрому», то є ще відсоток відповідних судових виконавців, які це стягнуть. Для «Газпрому» це теж має бути краще заплатити добровільно, замість того, щоб... Ніж потім покривати ще ці витрати, плюс пеня, про яку ми вже казали. Тому я кажу, що це мені, принаймні, на мою особисту точку зору, я не можу коментувати за «Газпром», але нам не зрозуміло, чому «Газпром» не виконує це рішення, якщо відкинути, наприклад, якісь політичні обставини. Тобто, чисто суто економічних обставин або юридичних обставин, вони мають виконувати це рішення прямо зараз. Ну, тут же, да, тут же просто політичне підґрунтя взяло вверх і інших варіантів немає. Що ж, вам бажаю успіху, успіху в нашій Україні, щоб ми таки дотиснули цю справу до кінця. Юрій Вітренко, комерційний директор НАК «Нафтогаз», був нашим гостем.